Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні ми будемо з вами робити повітряний тепловий насос, або переробляти кондиціонер в повітряний тепловий насос. Було в мене і таке питання, і таке, як переробити кондиціонер в тепловий насос, і як зробити повітряний тепловий насос. Я вважаю, що це одне і те саме, тому ми обидва ці питання в цьому відео я відповім, як я це бачу. Взагалі, то, хто перший раз зайшов на мій канал про альтернативну енергетику, тепловий насос саморобний, сонячна електростанція без інвертора ЕКБ, сонячний колектор повітряний, сонячний, для опалення будинку і вітрогенератор, заходьте в опис під відео, там всі посилання на плейлисти є. Мене вже це давно питали про це, але я записую, я всі ваші питання записую, якщо насобірується там якась кількість питань, уже я бачу, що це питання хвилює моїх глядачів, там воно не одне, а декілька, то я вже планую це відео, я записую всі питання і дивлюся, наскільки воно актуальне, бо на все я відповісти не можу, тим більше, що багато в мене є вже відео зроблені. І більш за все, що ваші питання вже є десь в моїх відео. Дивіться, заходьте спочатку в плейлисти, дивіться. Не так, що сразу побачив перше відео, вже пише там, а як те? В мене все практично є, оце ще, мабуть, такого тільки нема. Як це зробити? Як я це бачу, як би це було б найкращим чином зробити і вийти з такої ситуації, якщо от немає води. Хоча я взагалі завжди кажу, що вода – це найперший варіант брати тепло з води. Скважина, там річка, ставок, я не знаю, де там ще вода, але це буде найкращий варіант. Це найпростіше, найефективніше, максимальний коп, без проблем, ніяких обмерзань нема, нічого там, працює все супер. Тому я завжди кажу, перший варіант розглядайте іменно цей. Якщо вже ні, тоді вже будемо брати тепло з повітря. І так, як я це бачу? Ну, по-перше, як я б це зробив? Я б знайшов би величезний зовнішній блок від якогось великого кондиціонера. Ну, наприклад, якщо я планую, наприклад, там дев'ятку компресор, да, на базі дев'ятого компресора робити свій тепловий насос, то зовнішній блок я знайшов би 24-й або навіть 28-й. Може, у вас там є якісь можливості знайти взагалі здоровезний такий від якогось промислового кондиціонера, трьохтрифазного, там взагалі було б чудово. Чим більше цей блок, тим краще. От ви вже, мабуть, замітили, порівнюючи теплові насоси заводські з кондиціонерами, що тепловий насос повітряний відрізняється от іменно оцим величезним зовнішнім блоком. Величезним зовнішнім. Це, я зараз не буду цю фізику занурюватися, але це, я думаю, зрозуміло. Да? І так, що чим більше, то при низьких температурах, тим більше він може відбирати тепло від зовнішнього повітря, якщо там 0 або навіть мінус 10 і т.д. і т.п. Тобто потрібен великий зовнішній блок. В цьому зовнішньому блоку не обов'язково, щоб був компресор робочий. Нам він навіть не потрібний. Нам що там було, щоб потрібен? Щоб був ящик, більш-менш не гнилий, не зіржавівший, теплообмінник має бути в гарному стані, він має бути цілий, там ламельки всі мають бути цілі, не погнуті, там його ніхто не кидав, ногами не бив, все таке. І вентилятор. Все, практично нам більше нічого не треба. І навіть нема різниці від чого той зовнішній блок. Чи від інверторного кондиціонера, чи від простого старт-стопа, бо ми той компресор будемо викидати. Ми знайшли цей величезний блок, я не знаю, може в ремонтах десь, може у людей валяється, там, я не знаю. Якщо там, може, згорений компресор, чи який там заклинивший, чи що там з ним сталося, нас це не цікавить. Компресор ми викидаємо і беремо цей зовнішній блок і ставимо туди, наприклад, те, що ви хочете поставити. Там на базі зробите свій тепловий насос, там, як у мене, дев'ятка стоїть компресор від кондиціонера, або 12-й компресор. І там хтось може скаже, так це ж мало. Ну, у мене не мало. У мене 60 метрів квадратних хата опалюється тепловим насосом на базі компресора дев'ятки. Дев'ятки, 60 метрів квадратних. І мені цього вистачає. Навіть в морози, хай він там буде робити майже цілі сутки, але він отопить.
Він, я це буду показувати цю зиму, все буду це. Я і раніше це показував, я буду це показувати. Тому не варто от такі, от, я вважаю, великі компресора ставити, бо ну, чим мощніший компресор, по-перше, він буде більше електроенергії їсти, він буде більше тактувати, тобто вмикатися і вимикатися. О, це не дуже добре. Краще взяти менший, і хай він собі там торохтить чуть ли не цілий день, чим взяти більший, і щоб він включався і виключався кожних 15-20 хвилин. От я вважаю, що так буде правильніше. О, інвертор, компресор ви поставите туди, чи обичний там звичайний старт-стоп, це вже від вас залежить. Якщо ви розбираєтесь в інверторних компресорах, знаєте, як йому там мізки додати, як їм керувати тим інверторним компресором, то звісно ставте інвертор. Якщо ви в цьому не розбираєтесь і не знаєте, як його там обдурити, ті всі мізки від кондиціонера, чи може у вас буде віддільний якийсь контролер до цього. Ну тут велике, досить широке поле діяльності. О, тобто вибирати вам самим. Якщо ви подолаєте, то й справитесь з тим інвертором, ставте інвертор. Якщо ні, то згодиться і старт-стопний, і звичайний, там все просто, там взагалі. О, знайшли ми цей блок, ось я його тут ось розмістив. Знаружі нашого, от наша хатка, да? Знаружі нашого дому раджу його ставити на якусь окрему опору. Не вішайте його на стіни. На стіни вішати то економ-варіант. Там вібрації від компресора йде, це погано для будинку. Навіть кажуть, що хто так от вішає, якийсь гул йде по стіні. Ну, жорстка зцепка, розумієте, да? То такий він стіною по стіні може, як такий, наче дифузор роздавати оцей гул по хаті. Це не є добре. Поставте його, зваріть якусь окрему опору, хай там трошки желіза піде більше, ну у вас він буде окремо стояти, ви його можете підійти, там якось подергати, підремонтувати, не треба його вішати десь там високо. Я так вважаю, якщо ви живете в частному будинку, навіщо його вішати на стіну? Взагалі отак от на землі саме краще. О, потім я б як зробив би. Оці дві труби я провожу всередину, і всередини тут ставлю маленький пластинчатий теплообмінник. О. І все. Оце і весь повітряний тепловий насос. Наружний блок з компресором, дві труби, як зазвичай роблять кондиціонери, і внутрі оцей пластинчатий теплообмінник, там, я не знаю, ну, вже рахуйте самі, там, на 10 кВт. Та він на 10 кВт, він отакий малюсенький, плоский, тонесенький, ви знаєте, як він виглядить, я думаю. О, чи там на 15 кВт, ну, чим більше, я думаю, тим краще оцей теплообмінник поставити, або два, може, в паралель. Ну, лучше один, але більше, я так думаю. Хоча пишіть, як ви вважаєте. І потім все, там у нього 4 виходи, хто не знає, під фреон 2 вход-виход і під воду з системи опалення теж вхід-вихід. О, і оцей теплообмінник уже зі сторони води підключаємо до нашої системи опалення будинкової, яка вже в нас є. Я вважаю, що вона у всіх є, її не треба вже робити там. Радіаторна, якщо це система, то треба буде додати радіаторів, так як я, в мене зараз, так, у мене радіаторна схема. О, бо вже просто я, ну, не схотів ці поли всі підривати, переробляти, ну, ви самі розумієте, що це таке в готовій хаті, зробити теплі поли. Ну, це аж навіть уявляти страшно, о, жахливо. О, і я отак от додаю радіаторів, тепер мені з моєї кількості радіаторів, повишеною, ну, мабуть, в 2 рази більше в мене радіаторів, чим треба, мені вистачає 35 градусів, навіть 30-35 градусів, щоб у мене в хаті підтримувалася 20 градусів температура завжди. Якщо у вас є теплі поли, ось я їх намалював стрілочками, то це взагалі ідеальний варіант буде. Теплі поли плюс цей повітряний блок, це якщо в радіаторах там треба буде, може, до 35, то тут взагалі до 30 в теплих полах навіть можна підтримувати. Це буде отак от з головою, завдяки площі, великої площі теплооддачі. Оце, мені здається, найкращий буде варіант. Електрична схема, ну там мене питали, яка там електрична, якщо це старт-стопний кондиціонер, то це така, як у мене електрична схема. Захист від повторного включення при пропаданні електроенергії, захист від перегріву компресора.
Який там в мене ще захист? Ще якийсь, може, я забув. Ну, дивіться, коротше, відео, там в мене три. Якщо це інвертор, то я ж кажу, з інвертором я не знаю, я не стикався, і я б не робив би на інверторі. Але це вже ваша справа. Якщо ви чувствуєте, що ви зможете, робіть на інверторі. Це може навіть краще. О, тепер переваги. От хтось може сказати, що... Та навіщо оці теплообмінники всередині ставити? О, там оце все, звичайний кондиціонер повішав і топися по стандартній схемі. Ні, це буде набагато гірше. І я ось виписав, чому, які переваги оцієї схеми, яку я пропоную зараз під, так би мовити, це вже, виходить, схема повітря-вода. О, повітря-вода, не повітря-повітря. Тобто беремо з повітря, в повітря видаємо, а повітря-вода, повітря беремо, воду, воду системи опалення видаємо. Перша причина, чому краще так зробити, аргумент, не дме, да, не дме з оцього внутрішнього блоку кондиціонера. Ну, я не знаю, як вам, але мені здається, всім не буде приємно, якщо воно щось дує тобі в голову постійно, навіть тепле повітря. Ну, мені, наприклад, це неприємно, мені надуває просто голову. Я навіть з'їжджу вже з шапкою, ну, може тому, що я лисий. О. Але мені як дме в хаті, це не є добре, це пилюка піднімається, це, ну, це некомфортно. По-друге, не шумить. Ну, зрозуміло, що вентилятор тут, які б вони не намагалися виробники робити безшумні ті вентиляторні, а ті роторні, але все одно він шумить. І якщо він працює ще й на повну потужність, то він ще й гарно шумить. Тобто, ну, шум, ще й до цього шум. Мабуть, цей шум ще гірше, ніж те, що дме. Хе, мабуть, да, мені так здається. Третій аргумент. Гріє всю хату. Да, оця схема, що на воду, вона у вас буде гріти всю хату. Бо у вас же система опалення йде по всій хаті чи по всій квартирі, а не по тільки в одній кімнаті буде висіти. Є, звісно, кондиціонери, ці мультісистеми якісь там, мульті, що в них два внутрішніх блока. Ну, це... Тільки, виходить, можна розвести на дві кімнати, буде дуть. Але все одно воно буде дуть і шуміть. Ну, мені кажеться, що набагато краще підключити цей зовнішній блок до внутрішньої водяної системи опалення. Навіть в порівнянні з мультисистемою з двома внутрішніми блоками. Я вже не кажу навіть про ціну. Хе, про ціну це взагалі новий кондиціонер за цими двома блоками. І що ми оце старе найдемо і поставимо свій компресор і теплообмінник. Це взагалі там вийде копійки, я так думаю. Я так думаю, я не знаю. Але дешевше як кондиціонер це 100%. 100%. Далі. Гріє всю хату, ми пройшли це. Да? Ну і я ж кажу, розраховувати. Ну, у мене дев'ятка гріє 60 метрів квадратних. Я не знаю, як там у вас буде гріти, який у вас втеплений будинок чи не втеплений. Ви вже самі розраховуєте тепловтрати своєї будинка. Ну, у мене так. Далі, 4. Більше коп. О, дуже-дуже важливий. Чому, ви спитаєте, а чому ж більший коп, чим оці? Бо того, що гріти повітря набагато неефективніше, чим гріти воду. Повітря взагалі дуже погане, як таке тіло для теплопередачі. Це взагалі-то теплоізолятор, а не теплопередавач повітря. Ви ж це самі знаєте, як роблять всі ці теплоізолюючі матеріали. Там просто фіксоване повітря там, в виді бульбашек якихось чи якихось маленьких камер. Тому повітря, тому кондиціонеру в звичайній стандартній схемі, ті, що продаються, оцей блок треба нагріти набагато більшу температуру, чим оцей наш водяний теплообмінник. І тут у нього буває зазвичай в цьому внутрішньому блоку, якщо в стандартній схемі, буде і 45, і 50 градусів, щоб він отсюди дув якимось теплим повітрям, і щоб у вас хоча б в одній кімнаті було тепло. А це вже і є коп. А оцей теплообмінник нам в системі опалення буде всього-навсього циркулірувати максимум 35. Ну, хочете 40. Але все одно, навіть 40 і тут 45-50. Є різниця велика. Бачите, величезна різниця. А ми вже знаємо з попередніх відео, якщо ви дивились мої відео, що наш коп залежить від різниці між випаровуванням фреона і конденсацією. Оця різниця. Чим більша ця різниця, тим менший коп. Чим менша ця різниця,
тим більший коп. Тобто, що, як ми можемо впливати на коефіцієнт ефективності? Або отут підвищувати температуру випаровування, або отут внутрі знижувати температуру конденсації. Тобто цей температурний розрив зменшувати. Ну, знаружі ми ніяк не можемо впливати, да, на оцю зовнішню температуру. Тут уже яка вона, яка вона є, така вона є. Там 0 градусів, плюс 10, мінус 10. Що ми тут можемо зробити? Та нічого ми тут не можемо. А от всередині зовсім друга ситуація. Тут у нас, як я вже сказав, може бути 45-50, щоб гріло одну кімнату. А тут всього-навсього в водяній системі опалення може бути достатньо 30-35. О, тобто, якщо у нас, наприклад, тут 0, а тут 35, а тут 0, а тут 45-50. О, різницю, бачите? Тобто різниця між цими двома температурами буде на воду, не на повітря, а на воду. Звісно, у нас підвищується тоді й коп. Все дуже просто, бачите? Тобто наша задача зменшити цю різницю температур 0,35 і 0,45-50. Де буде більший коп? Звісно, що буде тут більший коп. Тому і у нас ще й коп повиситься, а значить зменшаться витрати на електроенергію, і у нас якась частина наших коштів залишиться в наших карманах. О, ще одна порада. Якщо будете робити отут цей водяний теплообмінник ставити, забезпечте максимальну циркуляцію, максимально можливо великий оцей теплообмінник, щоб там хорошо фреон віддавав, швидко воду, і максимальна циркуляція води через оцю всю систему опалення. Максимально, ніяких там 16 трубок до цього теплообмінника металопластів, мінімум 20, а то ще й краще більше. Потім зробіть собі розводку там чи на теплі поли, чи на радіатори, вже можна й меншими. Але основні оці труби через циркуль, там циркуляційний насос теж, ну, в мене, наприклад, трохи я завузив труби, але в мене циркуляційний насос працює на третій швидкості. Завжди той, що відкачує від теплоакумулятора, це дивіться, я вже це розказував. І то я поставив більші труби. Так що забезпечте максимальний проток води, ваша задача, забезпечити максимальний проток води через оцей наш внутрішній теплообмінник. Ну це я радіатор намалював, ну хай буде він вже, хай цей внутрішній теплообмінник. О, води в систему опалення, в радіатори чи теплі поли, максимальний має бути проток, максимально можливий. Швидкість, не за... бо тепловий насос робить багато тепла, хоч і низькотемпературного, але багато, розумієте? І його це тепло треба встигати відбирати у цього теплообмінника. Інакше у нас почне зменшуватися коп, ну, спочатку у нас повиситься тиск, в конденсаторі компресору важко буде качати, о, зменшиться коп і дуже-дуже багато. Тобто треба встигати відбирати це тепло. На це зверніть увагу особливо. Фух, ну от і все, що я сказав. От так я б зробив би повітряний тепловий насос. Мені здається простіше, ефективніше, якщо зробити з повітря, ну вже не зробиш. О. От, мабуть, все я сказав. Якщо щось непонятно, незрозуміло, питайте, я всім відповідаю, дивіться мої відео, там в плейлисті по тепловій, там все є. Ну все, всім до побачення, до слідуючих відео.